Для криворізьких співробітників відділу поліції вихідні видалися досить успішними. Чого не скажеш про двох чоловіків, затриманих в районі Першого Східного. Молоді люди 87-го року народження підозрюються у скоєнні крадіжок зі зломом. За даними поліції, вони обікрали понад 40 домоволодінь. Як вже з'ясовано, діяли зловмисники на території Кривого Рогу з 2012 року. Правоохоронці припускають, що географія злочинів значно ширша, але це ще не лежить встановити. Было установлено, что на протяжении 4 лет они, как правило, высматривали частное домовладение. Это в основном были престижные дома. Не нужно было проникать ни на второй, ни на третий этаж. Кражи совершали, как правило, с первых этажей. Преимущественно они брали золотые вещи и деньги. Кражи совершали путем отжима решеток. С собой не имели домкрат, автомобили домкрат, фомку так называемую. После того, когда граждане отжимали решетку, они проникали в домовладение через пластиковые окна. Обтяжуючим фактом стало те, що під час обшуку автівки одного з підозрюваних правоохоронців виявили безпрецедентно багатий арсенал зброї. 3 автомата, 2 автомата калібра 5,45, автомат Калашникова, 1300 патронів, пістолет імпортного производства «Брон» і 300 патронів к нему, також 3 бойові гранати. Тоді наявність цих небезпечних предметів затриманий пояснював пристрастю до полювання. Сьогодні в Довгинцівському відділенні він говорить інше. Мовляв, цю зброю забрав за борги. Я його взяв в качестві гарантії, що чоловік верне долг. Але не вернув, оружие осталось у мене. Собирався в ближайшее время уничтожити, утопити там в річці. Тим часом правоохоронцями вже встановлено, що один із автоматів був вкрадений пару місяців тому в Новомосковську. Зараз у справі ведуться досудові слідчі дії. Гражданин, у которого було взято оружие, задержан. Помимо того, що їм буде вмінено іменно по 185 части 3, це кража з проникновенням, це одна стаття. Но зараз він задержан по більш такій тяжелій статті, це за хранення оружия. Проверяємо також канали поставок оружия, де вони його приобретали, ну і з якою цілею вони його приобретали. Днями був затриманий ще один чоловік 26 років, громадянин Грузії. Оперативники встановили, що на території нашого міста він проживає з лютого минулого року і за цей час скоїв понад 10 квартирних крадіжок. Він також працював по всьому місту, да. Ну, це громадянин Грузії, він совершав квартирні кражі, преимущественно це були перші етажі домів. Если первая группа совершала преступление, как правило, это были частные дома, именно такого элитного класса дома, то данный гражданин, он высматривал более-менее обеспеченные квартиры, смотрел по кондиционерам, по окну, по пластиковому, по дверям входным, и, как правило, совершал преступление путем отжима окна и заходил, как правило, это были первые этажи. Данный гражданин арестован сроком на 2 месяца предварительно.